Україна має інвестиційний потенціал, однак не використовує його наповну. Такого висновку дійшли у ході бізнес-форуму представники діаспор. За словами експертів, іноземним донорам країна цікава. Найбільше іноземці інвестують в енергетику, агросектор, промисловість та ІТ. Важливості дуже багато. Це і переробка, це і машинобудування, і IT, це і ноу-хау. Я думаю, що в багатьох цих напрямках у нас є що показати, є що з чим виходити на закордонні ринки. Переважно співпраця є в тих галузях, які працюють на експорт. Причина – Україна досі не виконала низки домашніх завдань, що передбачає угода з ЄС. І до нових прогалин на 2018 рік додаються давні невиконані обіцянки. Зокрема, податок на виведений капітал, який виведе економіку з тіні. Велике завдання стоїть перед урядом. Один із цих завдань, домашніх завдань, на наше глибоке переконання, це прийняття нового системного документу в вигляді нового податкового кодексу. І цей податковий кодекс повинен бути ліберальним, де буде відображена в тому числі заміна податку на прибуток за податком на виведений капітал, що обов'язково буде цікавити потенційних інвесторів. Причиною цього можна назвати як слабкість бізнес-освіти в Україні, так і відсутність чітких державних стимулів займатися малим чи середнім підприємництвом. Фахівці наголошують, що низька інвестиційна активність пов'язана з відсутністю верховенства права в Україні. Вкладники не впевнені, що отримають дохід від інвестованих коштів. Також бояться, що їхні активи арештують за допомогою корумпованих суддів або правоохоронних органів. Так само маємо приклади того борсання, скажімо, і тупцювання на місці завдяки в лапках неефективній нашій системі там судочинства чи захисту тих же інвестицій. Приходиться інколи по слові напряму спілкуватися з нашими там на найвищому рівні державному, щоб захистити того чи іншого інвестора, який просто зіткнувся на якомусь там середньому рівні з корупцією, з опором і так далі. Відтак, за перші місяці 2018 року темпи надходження прямих іноземних інвестицій уповільнилися до менше 100 мільйонів доларів на місяць. Водночас відплив дивідендів зріс. Таким чином, чистого припливу іноземного капіталу майже не було. Однак експерти заспокоюють, згодом Україна вийде на новий щабель на міжнародній арені.